Всім привіт, вітаю! Сьогодні покажу свій ранковий догляд. Зазвичай, коли я йду на другу зміну, у мене зранку більше вільного часу, щоб помити голову і трішки зайнятися собою. А коли вже на першу зміну йду, то, знаєте, на 8 годин вже на роботу, встаю десь пів шостої і половина шостої, і так, знаєте, швиденько, все швиденько, щоб встигнути на 7 годин на автобус. Так, мию голову, сухе волосся в мене фарбоване, тому я мию голову десь через день, можливо, через два дні, коли як. Зараз у мене у використанні шампунь від Oriflame, лінійка Eleo, і також кондиціонер з кокосом і органічною пшеницею. І десь раз в тиждень або, можливо, раз в два тижні скрабую голову скрабом, дуже він мені подобається. У мене раніше були скраби для голови, але я ними неправильно користувалася. Я наносила їх інколи на сухе волосся, а потрібно перший раз помити голову, перший раз шампунем, потім нанести скраб, а потім другий раз уже змити його і другий раз нанести шампунь. І тоді ефект набагато кращий, і так цей скраб краще діє. Шампунь мені, в принципі, подобається. Кондиціонер теж непоганий, він дуже економний, дуже такий поживний, його потрібно трішки брати, на мою довжину волосся, він потім дуже гарно так тане ніби на волосі, розподіляється і гарний результат. Після миття голови наношу зазвичай спрей отакий, кондиціонер для розчісування волосся. Це лісова, купувала в Аврорі, теж дуже гарно розплутує волосся, волосся таке гладеньке, рівненьке, і тут дуже приємний аромат. Зараз такий в мене догляд за волосся. Так, обличчя. Зараз у мене використання тонік від Нівея. От такий пом'якшувальний тонік. Тут у нас іде мигдальна олія і цвіт. Так, подобається теж, він дійсно такий пом'якшуючий і зазвичай я його наношу ввечері, як вечірній догляд, але зараз у мене на ранок нічого немає. От зараз отримаю посилочку від фармасі, там я замовила трояндову воду. Вона буде в мене на ранковий догляд, а цей залишу на вечірній. Але можна користуватися і вранці, і ввечері, подобається мені. Так, крем від Avon у мене зараз, крем-гель, 24 години зволоження, теж подобається. Це вже не перша моя баночка, рекомендую. Можливо, коли будуть такі вже, знаєте, холода й морози, то потрібно буде змінити щось на більш поживне. Для крем під очі це лінійка Aqua Pharmacy Dr. Tuna, теж подобається, вже теж не перший раз його використовую. Зазвичай для губ у мене от такі бочоночки від Oriflame. Цей, здається, не пам'ятаю, ще з гранатом, здається. Так, далі тіло. Душ приймаю. Зараз отакий в мене гель від Yves Rocher з какао чи з кавою. Це мені Оксана дарувала. Дякую, Оксана, тобі за можливість знову повернутися в ті часи, коли я дуже активно користувалася косметикою Yves Rocher, і цей гель для душу з кавою був дуже-дуже популярний. І він дійсно смачно пахне, він такий, знаєте, густий, гарно розкривається цей аромат на тілі, чудовий. Але чомусь мені здається, що ніби аромат трішки змінився, а можливо і ні. Зараз тут менше відчувається отой аромат кави, а більше ніби такої якийсь вершковості, тут більше ніби як зараз аромат капучино або якоїсь такої випічки з шоколадом, з кавою, от щось таке. Так мені здалося. Також
Зараз використовую от такий гель від Балеа. Тут, от бачите, він з такими печеньками. Дійсно, тут випічка, тут шоколад, тут кориця. Смачний, приємний і натуральний аромат. І теж він іде кремовий. Це дуже мені подобається. Десь там в відгуках хтось з дівчат говорив, що такий же взяли гель використання, і він не дуже приємний аромат мав. Ну, у нас не так, у нас все чудово. І ще один є такий в запасах, тому використовуємо зараз з задоволенням. І можу порекомендувати як гель для душу саме для зими, перед Різдвом, перед святами новорічними. Ну, чудовий. Так, дезодорант від Avon, це Імарі лінійка Queen. Подобається, але мені здається, що все-таки він на літо, на весну, такий він ягідний, такий він дуже такий бадьорий. От, ну, використовую, але зараз от чекаю посилку фармасі, там замовила інший дезодорант, який, ну, більш мені підійде на зиму. Ну, це теж нічого, познайомилася з ароматом, тому що було в мене в планах купити таку водичку туалетну, але, мабуть, що поки що я її не буду купувати. Ну, так, аромат приємний, фруктовий, але, ну, нема там нічого такого супервау. Хоча, можливо, це тільки так у мене з дезодорантом, а з туалетною водою, можливо, було б по-іншому. Скоріш за все, замовлю невеличкий пробник, якщо він є, і подивлюся, як там воно далі складеться у мене з цим ароматом. Так, далі, лосьйон для тіла в мене зараз от від Нівея. З натуральним алоє, зволожуючий, я вже вам про нього розповідала, подобається, гарно поглинається шкірою, шкіра зволожена, не пересушена, все чудово і приємний такий аромат трав'янистий. Ну і для ніг зазвичай зараз використовую от таку маску від Oriflame, дуже подобається мені результат. Вона дуже густа, дуже така жирненька, і під носочки чудово діє, можу порекомендувати. Ну, не часто її використовую, але використовую, і результат чудовий. Так, ага, ще не показала, от таку масочку зараз використовувала. Тут дуже багато рідини, хоч і 25 грам. Лекало таке тоненьке було воно на підкладці. Подобаються мені такі лекала. Аромат приємний, можна сказати, навіть без аромату, такий ніжний, трішки такі відчутні аромати. Але ця маска рідина дуже така була липкувата, я не люблю, коли рідина в масці липка. Але ця липкість якось дуже швидко так проходила, і відчутний був результат зволоження і ліфтингу. От, непогана маска, можу порекомендувати. Купувала в копієчці. Тут ще рідини залишилось на один раз, тому використаю ще на цьому тижні ще раз її. Уже саму маску, саму тканинну частину я викинула, а наношу рідину або пензликом для нанесення масок, або просто пальцями розподіляю, і вона так, в мене, знаєте, в якості сироватки перед нанесенням крему. Чудово працює. Так що от такий в мене ранковий догляд. Кому було цікаво, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Ну, а ми зустрінемось з вами в наступних моїх відео. Здоров'я вам, хорошого настрою. Пока-пока, до побачення.